она по картине должна уйти. Не так, как мы говорим, идем у нас прямо, а именно опускается вниз. Да. Хорошо. Мы стараемся как можно больше ближе к оригиналу портрета. Стараемся убрать современную немножко тенденцию макіяжу, а именно вернуться к более классическому макіяжу. Фотопроєкт реалізувала заступниця директора з наукової роботи художнього музею Світлана Демченко спільно з театром МОД. Це як онлайн-проєкт, який був спеціально розроблений для того, щоб мати можливість на онлайн-платформі популяризувати твори образотворчого мистецтва і, зокрема, виставкового проєкту «Мода в образотворчому мистецтві». Відтворюють образи картин уперше, каже Світлана. Відштовхувалися від візуальної схожості моделей та тих речей, які були у наявності у театрі МОД. Жабо – це один з тих елементів чоловічого гардеробу, який з часом перейшов і відобразився в жіночому вбранні. Жабо приміряє Каріна Астратян. Їй дістався образ жінки, яка позує художнику у 80-ті роки 19-го століття. Це був період, коли застібка жіночого плаття переноситься наперед. І для того, щоб перекрити цю застібку, дуже часто її декорували мережами, красивим жабо на тлі темного плаття. До зйомки готують Ольгу. Вона в образі невідомої жінки, портрет якої написали на початку 19 століття. Саме у такому вбранні ходили у той час у театри та музеї. Якщо говорити про конкретно цей образ, то це стилістика Бідермайеру, європейського модного стилю початку 19 століття. І те, що нам вдалося тут відтворити, це, ви бачите, головний убір, берет пишний, відтворений. Це розподіл волосся симетричний, боа, пишний рукав, ну і, звичайно, корсет. Вона одягнута дуже розкошно. Кошна, на ній були дорогі речі. Вона була багата, замужем була. Про це свідчить берет. У 19 столітті такий головний убір носили тільки заміжні жінки. Берет робили спеціально для проєкту. А от одяг українки є автентичним, каже керівниця театру МОД Марина Гойденко. Ми збирали з бабусиних скриняк вишиванки, корсетки, спідниці, хустки. Вишиванка, яка була вдягнена на дівчині в українському вбранні, їй більше 100 років. Це святкове вбрання, бо, власне, тут є віночок, який дуже цікаво вдягнений поверх зав'язаної хустки. Дівчина, видно, що вона позує, тому що вона тримається там за намисто, от ніби завмерла в той момент, коли до неї прикута увага. Юлія Кулик, Роман Закревський. Новини на Суспільному.